Вітаю. Зараз я вам розповім про Сальму Миколаю Великому. Річ у тім, що сальмів і кантів про Миколая Святого є багато. Є Миколаю Великому, є Миколаю Малому, є просто Миколай, є кант Миколай, який як колядку співають. От. Ну, є ще там всякі схожі. Ну, от, наприклад, Миколаю Великому. В неї трохи складнувата і мелодія незвичайна, і вона певним чином трохи імпровізаційна зі своїм звукорядом. Для того, щоб грати її на бандуру, тут краще підстроїти хва на хва дієз, підняти на півтони. І до. До підняти теж на півтона на до дієз. Такий звукоряд. Мелодія там супер і досить простий, але тут головне приблизно запам'ятати сам поділ мелодії. Ну, спочатку програю вам друге коліно. Ну, тому що я його так спочатку запам'ятовував з другого. Ну, але там є і перший, і другий, там кілька куплетів в ньому є. Якби він потопав на морі, то сам прибуде. Рятуй Миколаю, так реці рятуй, рятуй. Тут перша частина мелодії йде. Якби він потопав на морю. Починати грати можна з першого неповного акорду ре. Потім закінчується він на акорд соль. Але під час співу тут можна не торкати бунтів взагалі, тому що тут мелодія така, вона бунти тільки в основних ритмах, воно не постійно. Далі частина йде. То сам прибуде. Це як ніби закінчена фраза така вийшла. Далі йде «Рятуй Миколаю» слова, але воно ще не піднімається до самої висоти всієї пісні. «Рятуй Миколаю» теж це все на акорді соль. З подвійними через одну струну. Тобто акорд ми беремо бунт соль, а вказівним і середнім пальцем ми програємо, дублюємо мелодію голосу на цих присумках. Далі йде ніби повторення, але яке буде з підвищенням. Так реці. Тобто так говорить, так реці, рятуй Миколаю. Тобто в цій частині піднімається аж до самої висоти, навіть переходячи вище від, іноді від ре. І знову вертається на соль. Ці ратуй, ратуй, Миколаю, сам руки даю,
закінченням. Тут теж переходиться на ре. І вертається все знову до акорду соль. Ну і знову програти все. Тобто складається він фактично з таких частин. Перша частина про те, як він потопав на морі. Частина закінчує словами «у плаву». Ще раз програю все від самого початку. Як би він потопав на морі, то сам прибуде. Рятуй Миколаю, так реці рятуй, рятуй Миколає. Помощь руки дає у плаву. Ну і повторюючи, як там. Так рятуй, рятуй підвищення аж до самої висоти трапляється тільки один раз всередині. Є кілька варіантів записів, як воно грається. Слова там трохи різні, але під таку мелодію вони всі підходять. Граючи, іноді можна якісь, буває, слова там подовжити або скоротити, але головне, щоб зберігався сам зміст. Така рідкісна псальма, її майже ніхто зараз не грає. Але вона так і зветься Миколаю Великому. Кобзарі грали, і багато хто в записах писали, що він знав також Миколаю Великому, Миколаю Малому. От це якраз Миколаю Великому. В описі до видива я постараюсь вставити один з варіантів слів до цієї псальми в Миколаю Великому.